Мої вітання, це «Кава з аналітиком» на каналі «Наголос», я ведуча Світлана Русіна. Традиційно пропоную підписуватися, можливо, у нас ви знайдете для себе багато цікавого контенту. У вересні на Хмельниччині почало діяти головне управління Національної соціально-сервісної служби. Структура здійснюватиме контроль за реалізацією державної політики у царині надання соціальних послуг, тобто дотримання законодавства у сфері захисту прав дітей, при нарахуванні субсидій, призначенні пільг. Ну а більше про роботу ось цього управління ми говоримо з його начальницею Інною Ящук. Вітаю, пані Інно. Добрий вечір. Я правильно сказала те, чим буде займатися управління? Частково, так. Частково, ну ми більше зараз просто і поговоримо. От ми почули деякі завдання управління. Але деяким громадянам, мені здається, все одно от буде здаватися, що держава вчергове плодить нових посадовців. Що би ви сказали тим, хто так думає? Дякую вам за запитання, за сьогоднішню зустріч. Я хочу сказати, що насправді з 1 вересня почало працювати наше головне управління. І дійсно ті люди, з якими перші відбувалися зустрічі, вони говорили про ті ж самі речі, що ви зараз сказали, що дубляж певних функцій соціального захисту управлінь. Так? От, і ще одна установа, яка буде використовувати кошти платників податків. Насправді це абсолютно не так. Поясню чому. Тому що на сьогоднішній день ми маємо адміністративно-територіальну реформу, яка говорить про те, що сьогодні вектор, спрямований на людину із державного рівня, опускається на рівень безпосередньо територіальної громади. Із зміною цього територіально-адміністративного устрою в державі змінюється і форма надання певних послуг. Отже, сьогодні для того, щоб отримати якусь послугу, соціальну гарантію, так, від держави, не потрібно буде звертатися через різні державні органи, а це буде спрощена процедура, оновлена процедура, якою буде займатися наша Національна соціальна сервісна служба. Тобто, якщо ми навіть проговорюємо Національна соціальна сервісна служба, то це говорить про те, що це державний орган, який покликаний оновити повністю систему соціального захисту населення через надання їй доступних сервісів, прискореної процедури отримання коштів і державного контролю за цими коштами. От тоді наступне питання, а хто все ж таки працює ось в цьому управлінні? Наскільки я розумію, в департаменті соціального захисту відбулися скорочення кадрів, правильно? І в підрозділах цього департаменту. То чи це фахівці скорочені частково перейшли в цю новостворену структуру, чи це якісь принципово інші люди? Хочу сказати вам, мені дуже часто задають питання, те, що зараз прозвучало від вас, пані Світлана. Департамент соціального захисту населення, в них скорочення і в результаті, а хто у нас працює, да? Я хочу сказати, що Департамент соціального захисту населення обласної державної адміністрації – це орган, який підпорядкований обласній адміністрації, і, власне, ми до нього як такого відношення не маємо. Вони наділені своїми функціями і повноваженнями і виконують, відповідно, свої завдання, про що ми можемо зараз з вами говорити. У нас Національна соціальна сервісна служба – це державний відокремлений орган, який працює і підпорядкований Національній соціальній сервісній службі, Міністерству соціальної політики і, звичайно, що Кабінету міністрів України. Хто у нас працює? На сьогодні ми майже сформували штат, у нас закінчуються конкурсні відбори, так? Відповідно до усіх положень нормативної бази. До Нового року, я думаю, що ми будемо мати укомплектований штат, але разом з тим ми чекаємо розширення. Розширення як і функцій, так і штату свого управління. На сьогоднішній день це фахівці, які прийняті на роботу за власним бажанням, за переводом. Тобто це люди, які працювали на державній службі. Для мене, як для керівниці, надзвичайно важливо, щоб це були фахівці високого рівня,
з сформованими компетентностями і серйозним досвідом. І я тішу, що саме такі і працюють сьогодні. І другий момент – це ті люди, які зайшли до нас без статусу державної служби, але які працювали в установах соціального захисту або в установах, які займалися захистом прав дітей. Скільки всього от передбачається за штатним? До нового року це 12 осіб. 12 після осіб. Нового року, ми сподіваємося, буде розширення, тому що, якщо ми сьогодні говоримо про оновлений формат надання соціальних послуг, то такі управління будуть передбачені або реформування, поки що держава шукає варіант, або створення нових управлінь на рівні територіальних громад і на рівні районів. Хочу сказати, що наш проєкт – це проєкт між двома міністерствами – Міністерство соціальної політики і Міністерство цифрової трансформації. Чому він виник? Тому що ми з вами чуємо з екранів телебачення, зараз вийти на вулицю, запитати, чи задоволені люди пакетом соціальних гарантій, які сьогодні надає держава, ми почуємо 100% ні. Через те, що сьогодні в повному обсязі не використовуються кошти платників податків державного бюджету для надання їм соціальних послуг і соціальних гарантій, це раз. По-друге, дуже багато людей зневірилися через те, що потрібно довідку в одному, другому, третьому, четвертому управлінні взяти, так? І просто опускаються в людей руки. Ну і ще одне, що не дуже багато, і я отримала ці ряд скарг, про те, що дуже часто затримуються різного рівня виплати. Ми про це також поговоримо буквально от за кілька хвилин, але зараз просто закінчимо тему з працівниками. Добре. Знаєте, таке злободенне запитання, зарплати які? Ну, людей ж цікавить, скільки отримують посадовці. Я вам хочу сказати, що зарплата державного службовця регулюється і регламентується теж певними нормативними актами. Тобто на заробітна плата фахівців, які працюють у нашому головному управлінні, така ж сама, як і в інших працівників державної служби, вона абсолютно невисока. Але єдине, що за якісну роботу, я тут можу похвалитися, що Хмельницька область не пасе задніх, і по всіх показниках нашої роботи ми маємо преміювання, і от вже з вересня місяця, ми вже на третій місяць, нам головне управління в Києві підписало преміювання усіх працівників у розмірі 50%. Тобто ми сьогодні маємо заробітну плату і маємо за якісну роботу ще такі собі невеликий плюс. Просто конкретніше. Наприклад, люди ж хочуть знати. Скажуть, а ви не кажете. Це невеликі гроші. Але, знаєте, якісь певні етичні моменти мені не дозволяють цього сказати, тому що це справа кожної людини, і я не можу зараз виголошувати речі, які стосуються моїх людей з мого колективу. Ну, тоді питання наступне. У вас же функції контролюючі, так? Тобто ви займаєтеся перевірками. Так. Кого насамперед перевірятимете і кого вже взагалі перевірили? Угу. Хочу сказати, що ми дійсно зараз до Нового року і після Нового року в нас провідна функція нашого управління – це контрольна функція. Хоча я хочу сказати, що коли ми виїжджаємо на місця перевірки, то здебільшого це і корекційні наші функції, тобто ми коректуємо якісь певні… Тобто ви радите? Так. Інформаційна, методична, роз'яснювальна. Тобто, я хочу сказати, що сьогодні головне управління Нацслужбою у Хмельницькій області – це не є каральний орган. Це орган, який покликаний проконтролювати, по-перше, а – державні виплати, і б – правильність нарахування і дотримання чинного законодавства в певній частині щодо тої або іншої соціальної гарантії. Отже, на сьогоднішній день ми здійснили перевірку в кількох територіальних громадах Кам'янець-Подільського району. Ми перевірили два управління соціального захисту, знову ж таки, Кам'янець-Подільського району. Завтра в нас починається перевірка, 10-денна перевірка, знову ж таки, в кількох об'єднаних територіальних громадах ми будемо мати перевірку по соціальних виплатах, соціальних гарантіях, раз. І, звичайно, що питання захисту прав дитини, два.
Хочу зазначити, що відповідно до положення про здійснення перевірок, ми маємо певні маркери, тобто ми маємо певні вимоги, і є постанова 1035 від 6 жовтня, яка чітко регламентує наші дії і визначає дії тої сторони, яка вчинила або допустила якісь певні порушення, і міри виправлення тої або іншої ситуації. Чи може звичайна пересічна людина, громадянин, до вас звернутися і попросити, наприклад, перевірити якусь організацію? Безперечно. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день я дуже здивована була, ми тільки тиждень працювали, в числах 10-15 вересня посипався просто потік листів і скарг. Хочу сказати, які це листи. Ми по кожному листу розбиралися і втручалися в ситуацію. Це листи типу такого. Мій сусід отримує субсидію. В нього дорога машина. Здебільшого це стосувалося нарахування субсидій. Раз. Друге. Мій сусід періодично працює за кордоном. Я знаю, що він отримує субсидію. Були такі звернення, знову ж таки, по субсидіях, коли в силу певних недоліків діяльності певних служб, наприклад, адреса у документах закріплена одна, так? Але за цією адресою живе 2-3 сім'ї. І виходить, що за цією адресою живе 2-3 сім'ї, так? Наприклад, там Подільська 11, так? Чи будь-яка адреса, і за цією адресою закріплено 2 сім'ї. Люди не звертають на це увагу, вони приходять в управління соцзахисту, а їм просто відмовляють. Тому що за однією адресою передбачено лише одне нарахування цієї державної гарантії. Можна я просто повернусь до попереднього вашого цього епізоду? От вони наскаржилися на сусідів, що він там отримує, а в нього дорога автівка. Ви в такому випадку що робите? Ви перевіряєте цю ситуацію? Однозначно. Точку? Я хочу сказати, що якщо на нашу адресу надходить лист або скарга, ми безперечно реагуємо на всі листи. Наша адреса Володимирська 109, у нас є своя почтова скринька, в нас є зараз Facebook-сторінка, так вона називається, головне управління. І ще одне, після того, коли буде знята червона зона, дай Бог, щоб всі були люди живі, здорові, і справилися з тим режимом, який зараз ми маємо у Хмельницькій області, але у нас затверджені дні прийому громадян, як мене особисто, так і фахівців наших секторів. Тому можна буде через особистий прийом поскаржитись. Але разом з тим, по цих кількох скаргах, які стосувалися недобросовісних сусідів і ситуації, підозри, що неправильно, нечесно нараховано. Що ми робили? Ми, безперечно, зверталися в орган, який нарахував, здійснив нарахування субсидії. Хочу сказати, що наші громадяни дуже уважні один до одного, оскільки дійсно там була призначена субсидія. Але хочу сказати одну річ, що ми зараз живемо в вік цифровізації, і вся інформація про ту чи іншу людину зараз вноситься в єдиний реєстр. Відповідно, на рівні Міністерства соціальної політики ми використовуємо закон, який називається закон про верифікацію. Що це означає? Це електронний обіг документів задля нарахування соціальної певної гарантії. І от коли ми робимо запити на ту чи іншу особу, нам висвітлюється повністю перелік документів і йде обґрунтування нарахування тої чи іншої соціальної гарантії. І там все обґрунтовано? Так, і все обґрунтовано. Були в нас і такі звернення. Ну, саме останнє звернення – це звернення від молодої мами, хмельничанки, яка 23 вересня народила дитину і впродовж тижня подала документи, які мала би отримати при народженні, і запитує, чому от листопад місяць на носі я не отримала. Ми знову ж таки зв'язалися за адресою, звернулися у ЦНАП з листом офіційним, і вони нам дали роз'яснення. Я хочу тут зробити одну ремарку. Коли ми перевіряли і були на перевірках, у територіальних громадах
Кам'янець-Подільського району, я збирала колективи, спілкувалася із фахівцями. Я запитала людей, скажіть, будь ласка, у вашому управлінні хоча б одна державна копійка виплати людям була затримана? На що сказали мені? Ні. Я хочу сказати нашим громадянам, що якщо вони вчасно подають документи, якщо у них є пакет тих документів, які вимагаються, так, відповідно до тої гарантії або пільги, про яку йдеться, а їх є більше 20, то усі кошти будуть своєчасно сплачені. Якщо будуть підозри стосовно того, чи неправильно нараховано, чи комусь, не дай Бог, буде відмовлено безпідставно, безперечно, ми готові втрутитись в цей процес. Але ми прийшли для того, щоб запустити платформу цифрової дії, щоб, не виходячи з своєї квартири, не робити лишніх кроків і перетинати всю територіальну громаду, через електронні гаджети зайти і внести заявку. А хочу сказати, що 20 мільйонів осіб сьогодні в державі користуються соціальними послугами і гарантіями. І частину документів вже є в електронному ресурсі внесено. Тобто наше завдання сьогодні оцифровізувати, прискорити і зробити якісніше цю платформу. І ще у вересні місяці за допомогою електронної цифрової платформи 2 мільйона людей вже отримали субсидію. Тобто ми на порядку до того, щоб здійснити реформу на користь людям. Я просто тут тоді ще таку ремарку зроблю. От ви зазначили про те, що можливість мають в електронному вигляді все подати. Угу. Буквально днями до мене зверталися також жительки Хмельницького, які зазначили, що в управлінні при оформленні муніципальної няні, угу, сервісу, так, вони від них вимагали особистої присутності. Щоразу пояснюю, чи це тим, що потрібно підтверджувати свою особу, а електронного цифрового підпису недостатньо. Чи дійсно ось часто трапляються такі ситуації, коли це все формально працює, тобто можна подати, а насправді вимагають особистої присутності? Дякую. Ваше питання є просто надзвичайно актуальним. І в мене таке враження, що ми разом з вами були на одній із перевірок. Вона там не було, чесно. Тому що ви зловили ту найбільшу проблему, яка є сьогодні на рівні територіальних громад. А чому вони вимагають? Їм же було б і простіше не вимагати. Це ж тоді особистий контакт з людьми. Навіщо це все? Дивіться, що відбулося. Сьогодні територіальна громада відповідає за збір документів на ту чи іншу особу, яка збирає, яка підлягає нарахуванню, так, якісь певні гарантії, і тоді передає в районне управління соціального захисту. Що ми побачили під час перевірок? Ключовий був недолік, полягав у тому, що було зібрано зайві документи. Наприклад, ви мені говорите по муніципальній няні, я вам можу сказати, який перелік документів. Але ми побачили і по муніципальній няні, і по малозабезпечених, коли додаються довідки, наприклад, паї на землю, які абсолютно не мають ніякого відношення. В деяких документах, по деяких категоріях, трудові книжки. Тобто сьогодні будь-яка виплата, соціальна гарантія регламентується чіткою постановою, де зазначений чіткий алгоритм дій і перелік документів. І коли ми на місцях з моїми колегами запитуємо, а для чого ви запитуєте про ці документи? Ну, цікаво просто, що вони кажуть, да, чесне слово. Вони перестраховуються. А перестраховуються? Вони, це називається, перестраховуються. Але я так розумію, що якщо на місцях люди не представляють тих двох-трьох зайвих документів, то, звичайно, що декому могли і відмовити у ті чи інші гарантії. Але тому тоді людина може звертатися і оскаржувати в суді таке, як вимогу. Таке. Я би радила звертатися до суду, да, кожна людина має право, але якщо є якісь підозри стосовно ненарахування або відмови по певних виплатах, я би, звичайно, що радила звертатися до нас. Я хочу сказати, що положені про нашу Національну соціальну сервісну службу ми маємо право планових перевірок,
І ми маємо право позапланових перевірок. Я вам розказала, в нас є більше двох десятків листів, які ми вже розглянули на сьогоднішній день. Це стосувалося і учасників бойових дій, це стосувалося, до речі, муніципальної няні, що стосується людей, які могли би бути цією нянею, і їхніх прав і гарантій оплати. І багатьох інших категорій. Але разом з тим, я би радила людям звертатися, ми надамо допомогу. Якщо такі сигнали ми будемо отримувати стосовно одного управління або певної територіальної громади, ми обов'язково виїдемо туди на місце і розберемося, яким чином приймається документ. Давайте все ж таки, от буквально дуже стисло про роботу ЦНАПів. Ви зазначили, що там зустрічалися також з працівниками. Ви опікуєтеся і ними, перевірками. Які саме там проблемні моменти в ЦНАПах? Я хочу сказати, що якщо у нас буде можливість, наступний раз ми говоримо про ЦНАПи, тому що зараз на перший, який ми будемо перевіряти, це буде в Шепетівському районі. І сьогодні типових помилок я не можу, тому що я поки що не можу узагальнювати. І голослівною теж не хочу бути. Але хочу сказати, що сьогодні трансформація соціального захисту населення відбувається через платформи цифрові, такі як «Дія», «Застосунок» і подібні, «Пакунок малюка», наприклад, і такі інші, і, безперечно, додатковими повноваженнями ЦНАПів. І коли ми зараз готуємося до перевірки ЦНАПів, то перше, що ми будемо перевіряти, те, що ви сказали, пакет документів, тобто дата отримання документів і термін, коли вони передали, коли людина отримала, як швидко отримала свою пільгу. Тому що передбачено певні норми. Так, при старому підході, те, що ми сьогодні говорили, що ми не дублюємо, і який сенс нашої структури, то я хочу сказати, що при подачі документів потім ці документи перевірялися, звірялися як мінімум у 5 установах. Сьогодні ми говоримо, що починає діяти єдина інформаційна цифрова система, закон верифікації, який дозволяє нам швидше отримати ту чи іншу соціальну гарантію. Контроль за швидкістю і якістю буде здійснювати наша служба. Я думаю, що попереду у нас ще інші зустрічі, тому що після перевірок можна буде поговорити і про їхні результати. Ну, а я нагадаю, що сьогодні ми говорили про роботу новоствореного головного управління Національної соціальної сервісної служби у Хмельницькій області. Нам допомагала розібратися його начальниця Інна Ящук. Дякую ще раз за зустріч. Спасибі. Це була «Кава з аналітиком» на каналі «Наголос». Підписуйтесь на нас на Ютубі і побачимось. Дякую. Це все.